Вам, президенту і Олександру Олександровичу, і висловити надію, впевненість, що він буде з нами працювати. Скажіть, будь ласка, ви зараз хочете
винести якусь думку робити. Так. Чи звинуватити мене? Ні. Ми хотіли вам подякувати. Я з вами сім повністю вкручую. Я окрім того, що я запроданий. Що я не можу дивитися мужчину. А ми агенти Путіна. А ми агенти Путіна. Що я створював антимайдан. Віталій Анатолійович, ви громаді могли і мали всі можливості дати слово. І ви не збиралися сьогодні. Ми вам дійсно дякуємо, що на кінець є очільник. Якщо хочете подякувати, то подякуємо. Але спосіб, який ви це зробили. Спосіб, який ви це зробили. Це ваш спосіб. Це ви спосіб. Як ви зробили призначення. Розумієте? Можна було зрештою два дня почекати. Я розумію, що закон на вашій стороні. Тобто ви можете сказати, що кабінет... Можна було два дня почекати. Робити на конкурсній основі, і цей чоловік прийшов виконувати. Порушив закон, коли зробив подання. Не порушив. Президент, коли прийняв рішення, теж порушив закон. Не порушив. Але відсутність сьогодні тут президента означає, що він на себе формально виконав, ну всю відповідальність він положив на вас. Зараз президент України відлітає в Херсон, і там буде представляти очільника Херсонської обласної державної адміністрації. А в Хмельницький не прилетів. А ще один мій колега буде зараз представляти очільника Рівненської обласної адміністрації. Віталій Анатолійович, тому що просто ми зараз не про те. Ви не дали можливість людям сказати свою думку. До речі, абсолютно толерантно. Я ж тоді що? Не вам особисто, до громади. Ну, дивіться, емоції в кожного, і вас теж. Я її чую. Я чую тільки образи. Віталій Анатолійович, ви теж не звинуватили, що ми там на Путіна працюємо. От тільки громадяни щось кажуть, зразу Росія. Так не можна тільки кінці. Та я був на Бережині, ви знаєте, мені не соромно. Я був на Бережині. А що ви нас називаєте? Що мені не соромно? Знаєте, що нас називаєте? На два дня поїхали, наприклад. Що так можна? Я ж взяти, я точно. Такі 10 чи так. Давайте ви не поїхали. Фоє поговорити. Можна і фоє поговорити. Але ми говорили про інші зорони. І спокійно можна було це все робити сьогодні. Не було тої картинки брати. Подякуємо. Але хтось боїться, хтось починає те, що робив Прус, починає робити вже він. Ви розумієте? Дивіться, Прус робив помилку. Він боявся громадськості закривати. Я не боюся. Віталій, ви зараз поїдете, і що вам нас бояться? Ви з такими дужими хлопцями, ви нас точно не боїтеся. Нам вас треба боятися. Але я ж на вас не дійшов. Дивіться, от ви зараз стоїте, ми тут стоїмо. Дайте два слова, можна? Дивіться. Ні, Віталій, ситуація яка? З Прусом. Прус була людина абсолютно безконтрольна Корнійчуку. Хвилин. Це може, ви можете висувати нашу думку позицію. Ми сьогодні, ми сьогодні вважаємо, що може повторитися дежавю. Прус, він не хотів йти на контакти з громадою. І зараз, якщо це повториться, Прус закривав двері з тої сторони на швабру, грубо говоря, сусідів Толік Польовий, прийомний, ще непонятно з якими людьми. І ми не могли прийти. І чим більше він закривався, тим більше ми ломалися. Є. Я є голова громадської ради. Ми з ним домовилися ще вчора про те, що ми зустрінемося і на Раді Майдану, і на громадській раді. Чудово. І сьогодні ми могли... І я вам щиро послухаю. Давай. Я вам гарантую, що тільки необхідно буде, і у вас будуть питання, я приїжу. Я би хотів, щоб ви стали пояснити, що за автобуси стоять на площі. Кого вони привезли? Коли Пруса призначали 300 чоловік борців прийшли і сьогодні знову повторення. Алі Володимир. Там фестиваль, дитячий фестиваль. Дитячий фестиваль. Чи не правда ви кажете? Дитячий фестиваль, я відповідаю.